Сказал, когда же ноги, все вот так и видно. Я боюсь, він по цій штуці як заціля, воно як полетить, воно два голови там було б. А, це можна не полетить, ні. А, воно центр тяжесті внизу. Воно тяжеленьке, але це не все. Роза хуже, кажуть, пойко писав тобі в груді. А, так одразу заламає. Thank you.